1951 році у Вірменській церкві на вулиці Лемойко Ламбов-Парку відслужив перші служби архієпископ Геннадій. За скорий час парафіяни винайняли польську народну церкву на вулиці Вуд близько Чикаго-Ебро. Першим настоятелем був отець Пилип Галицький. Перший голова парафії був Юрій Олешкевич. Перше хрещення в парафії відбулося в серпні 1952 році. Перший шлюб в липні 1953 році. А сумна віска перший похорон в серпні 1953 році. Довго не були на оренді, бо 15 травня 1954 році парафія Святої Софії за 35 тисяч доларів купила муровану церкву і будинок для парафіального причту. Церква знаходилася при вулицях Артижин і Потом. Парафіяни взялися відновити церкву і привести її до православного вигляду. І вже 3 жовтня 1954 року митрополит Іоанн Теодорович совершив посвячення храму. Уявіть собі, 35 тисяч доларів. Сьогодні ця сума не звучить такою страшною. Але подумайте, в 1954 році пересічна платня в Америці була тільки 75 центів на годину. А для наших нових іммігрантів, напевно, ще й менше. Парафіяни через свою активність і щирі пожертви зуміли виплатити свої борги і сплатили церкву за 5 років. У цей час при парафії вже було понад 160 родин. Була недільна школа, з якої 20 учнів щонеділі співали «Отче наш» і «Вірю» на богослуження. Була суботня школа кінознавства, до якої входили майже 100 дітей. Був батьківський комітет, вже був дуже активне сестринство Святої Покрови і братство Святого Великомученика Юрія Перегорця. Парафія росла і розвивалася паралельно із молодечою організацією ОДО, яка мала домівку недалеко від церкви. А з приходом змін в околиці церкви парафіяни почали вибиратися поза містом на постійне життя, і парафія почала поволі зменшуватися. В 1976 році парафія купила нову церкву на вулиці Гігінс, де до сьогодні існує парафія. Церкву купили за 115 тисяч доларів, але парафія довго не мала боргів через жертвеність і відну працю парафіян. Парафія сплатила свої борги за 3 роки. І от 60 років перейшло як мить. За цей час відбулося пару сот хрещень, шлюбів і похоронів. Але хтось за це все відповідав, і хтось за цей час вкладав багато поту, багато недоспаних ночей, і багато старання люди вкладали, для яких головне було і є Бог і Україна. А хто були ці люди? Дозвольте мені перечислити вам список тих душпастерів, отців, які духовно виховували парафіян Святої Софії. Отець Пилип Галицький, отець Митрофорій протоєрей Іван Христюк, отець Митрофорій протоєрей Микола Литваківський, протодіякон Іван Покотилитко, отець Митрофорій протоєрей Олександр Новицький, якого висвятили на єпископу 21 листопада 1965 року. Отець Митрофорій протоєрей Федот Шпаченко, отець Юрій Фасевич, отець Микола Дмитрулинський, отець Митрофорій протоєрей Нестор Коваль, доктор отець Митрофорій протоєрей Орес Кулик, отець Володимир Чугай, отець Митрофорій протоєрей В'ячеслав Мільчук, отець Михайло Осека, отець Михайло Васенда і сьогодні отець Іван Бойарчук. Архіпастирськими візитами в парафію відвідували такі велетні православної церкви. Митрополит Іван Теодорович, архієпископ Геннадій, єпископ Володимир, єпископ Олександр, митрополит Константин, архієпископ Антоній, митрополит Мстислав, який став першим патріархом Української православної церкви і святіший патріарх Філарет. Але хтось і мусив відповідати за парафію, за постійність та за громаду. Невдячна праця, довгі години, без винагороди, бо працювали на громадських засадах. Це голови управ парафії, а саме Юрій Олешкевич, Іван Коцюбко, Іван Коломієць,
Анатолій Лобачевський, Степан Тарасенко, Афанасій Козленко, Лука Ботвин, Василь Косогор та сьогоднішній голова Андрій Скибак. Треба й згадати диригентів церковного хору: Іван Настоящий, отець Степан Позняк, Яків Новохацький, Михайло Згодинський, Андрій Чуйко, Сергій Бондаренко і Зиновій Мудрицький. Директорами школи українознавства були пані Порох, Анатолій Лобачевський і Юрій Стоповий. А недільну школу провадили пані Люба Лобачевська. І знову треба запитати, хто були ці люди, які творили та утримували церкву. Парафію створили, і склад парафіян був переважно з нових емігрантів 1950-х років. Це були переважно люди з східних та центральних земель України. Це були харківчани, полтавчани, кияни, це були люди з Луганська, з Дніпропетровська, з Чернігова, з Сумщини, з Житомира і навіть далекого Кума. Це були люди, які не тільки були свідками жаху Совєтського Союзу, як це говориться сьогодні в діаспорі. Це були люди, які перенесли на своїх шкірах голодомор і розкоркурення, або терору і тортури Сталіна. Для них мати українську автокефальну церкву, школу українознавства, посилати своїх дітей до української молодечої організації як ОДУМ та затримати своїх українських звичаїв були найголовніші мети. Для їх клич «Бог і Україна» не були зайві слова. Тому і не дивно, після створення Української православної церкви Київського патріархату, саме парафія Святої Софії одноголосно проголосувала на своїх зборах приєднатися до матерної церкви Київської, а не до чужої церкви. Саме парафія Святої Софії в Чикаго була перша парафія в Америці, яка приєдналася до матерної церкви. Саме 1 листопада 1998 року парафія Святої Софії була першою, яка привітала Святішого Патріарха Філарета на американському континенті. От хто були і є люди парафії Святої Софії. Хотілося подякувати багатьом, що трудилися на добро своєї церкви, свого народу, але боюся, що когось пропущу, тому складаю низький поклін і щиру і велику подяку всім, хто трудився і сьогодні далі трудяться в нашій церкві. Сподіваюся, із ласкою Божою та допомогою громади і доповнення членів парафії з нової еміграції, що ми ще разом будемо зустрічати 75-річчя парафії Святої Софії. Ще раз всім вам дякуємо, парафії Святої Софії, многих та благих літ.